Президент Володимир Зеленський підписав указ про призов на строкову службу в 2020 році. І таким чином він повернув норму про призов на військову службу юнаків з 18 років. Минулого року до армії йшли хлопці від 20 років, нагадаю вам. Цьогоріч до української армії відбудеться два призови, зокрема з квітня по червень і з жовтня по грудень. Підписано наказ і про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, які мають ступінь вищої освіти спеціаліст або магістр. Окрім цього, чинний гарант доручив уряду визначити чисельність громадян, які підлягають призову, та прорахувати видатки. Пане Валерію, от я не можу так до цього спокійно відноситися, тому що я керівник українського руху пацифістів. Я взагалі противник військового вирішення економічних та політичних проблем. Але в даній ситуації, як ви прокоментуєте, всі президенти, всі прем'єри незалежної України казали, що має бути професійна армія. Казали, що це ганьба, коли, скажімо, людей, які не хочуть, які уникають, які придумують якісь довідки, якісь плоскостопії, що їх не можна, з них ніякі не воїни. Це просто або дезертир, або гарматне м'ясо. Чому Зеленський взявся за цю, перепрошую, дурнувату практику попередніх урядів і попередніх президентів? Я не знаю. У мене таке питання, от відповідь. Я не знаю. Я чув цю новину, я також був здивований. Тим паче, ми на обороноздатність загалом витрачаємо доволі багато грошей. Да, там об'єм десь порядка 250 мільярдів гривень. Призовники строкова служба тільки 10% від контрактної армії. Мені видається, що дійсно, от поки у нас не скасована обов'язковий призов, так, не скасований, то треба більше проводити роботи саме дійсно в питанні патріотичного виховання. Тому що проблема ж не в тому, що ви там набрали чи не набрали призовників, а проблема в тому, що їх немає. Люди уникають свідомо призову. Під різними приводами. Довідки. Два місяці тому міністр оборони казав, що він за те, щоб скасувати обов'язкову військову повинність. Пане Руслан, ми повинні вже врешті-решт зрозуміти, що нова влада, яка прийшла, вона за лазою нова. А вона продовжує парадигму старої. Вона нічого в цій країні не змінює. Бо лише одні заяви, за якими абсолютно нічого не стоїть. Тому я і говорю, що ми про це маємо говорити. Це є наслідком того, що ми проголосували в минулому році. І чим швидше ми це усвідомимо, чим більше ми про це говоритимемо, чим більше критичніше ми будемо про це відгукуватися на кожному ефірі, я думаю, що швидше тоді буде в мізках людей розуміння того, що справді відбувається. Бо, на превеликий жаль, сьогодні ще дуже багато вірять Зеленському людей. Вони вірять те, що відбудеться якесь чудо, відбудеться манна небесна, що нарешті настане та весна, коли треба буде всіх пересаджають. Але цього не відбудеться. Друзі, цього просто не відбудеться. Треба сказати чесно про це. Дякую, пане Степане. Я не знаю, чи ви миролюбець, чи ви все ж таки прихильник військового вирішення економічних проблем. Ваша точка зору стосовно, бо ви, як ніхто інший, пам'ятаєте про ці всі обіцянки, про те, що має бути обов'язково професійна армія, виключно професійна армія. Це криза президента, яка, скоріше за все, побудована на паніці людини, яка не розуміє, як провести сьогодні реформу не тільки Збройних сил, але реформу Збройних сил в основному. Не створена резервна армія, сьогодні не створюються війська територіальної оборони належним чином. І нарешті... Атошники без соціальної дотації з гранатами в кишені ходять. 18-річні юнаки вже сьогодні ніхто не призиває в армії в усьому світі. Це той ресурс прогресу держави, який забезпечує інноваційно IT-технології. Більше того, з минулого року 12-річна освіта. Тобто, якщо дитина піде, вона в 19 років закінчує школу. Зразу піде в армію, в Збройні Сили. Це знову... Це повернення в минуле, розумієте? Це абсолютно серйозна помилка з боку влади, яка не може бути виправлена так швидко. І вона найближчим часом буде відображена в конфлікт, який буде всередині суспільства. Саме суспільство почне створювати нову кризу на цьому ґрунті. Дивує, що президент все більше і більше розколює нашу єдність, в тому числі і з ним. Дивує, що він намагається більше і більше кинути в суспільство палива для кризи чергової. І я не розумію без пояснень, чому він таке рішення прийняв. Не розумію.